І знову вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі розповімо про такі теми. Стан доріг, робота тепломережі та питання водопостачання. У Покровську засідала громадська рада. Роботи ззовні тривають, зміни всередині у планах. Як оновлюється Покровська амбулаторія номер 1? Вони поїхали у села. На приєднаних територіях встановлять дитячі майданчики. І асфальтування, і відсипка. У Мирнограді сезон ремонту доріг все ще триває. Вітання, подяки та нагороди. У Покровську урочисто відзначили День фізкультури та спорту. Порядок денний із 6 основних питань обговорили члени громадської ради під час свого чергового засідання. Найголовніші з них – стан доріг у громаді, підготовка до опалювального сезону та ситуація з водопостачанням. Всі подробиці у моїх колег. Першим питанням, яке обговорили члени громадської ради, став стан доріг. Члени транспортного комітету обстежили дорожнє покриття міста, сіл та селищ і назвали найбільш аварійні ділянки. До села Українки дорожнє покриття зовсім відсутнє, а там возять дітей до школи. По селу Лісівка дорога в аварійному стані, як по селу по центральній вулиці, так і до найближчих сіл. По цих дорогах теж підвозять дітей до шкіл. Дорога до села Піщане, ви можете бачити на слайдах, ми підготували слайди, де стрілочками вказані моменти, на які потребує звернути увагу. Незадовільними вважають члени громадської ради і в'їзди у місто як з боку Дніпра, так і Донецька. Не сподобався їм стан і автобусних зупинок. Багато нарікань лунало і на адресу перевізників з приводу відмови перевезення представників пільгової категорії населення. Пояснення надала начальниця управління соціального захисту населення. Закони є, і ніхто не дозволяє їх не виконувати. І перевозити всіх пільговиків обов'язково перевізники повинні. І на автоперевезення, і на ЖД-перевезення кошти з бюджету місцевого виділені. У випадку відмови перевезення пільговиків Ірина Бондзюх радить звертатись до контакт-центру міської ради. І порушників будуть притягувати до відповідальності. Вислухавши питання транспортного комітету громадської ради, Наталія Іваню погодилась, питань багато і всі зауваження будуть враховані. Правильно буде, якщо ви направите супровідним листом на ім'я міського голови свої пропозиції, свої зауваження, щоб до наступної зустрічі ми обговорили з Михайлом Володимировичем, що десь після 20-го числа ми повернемося до цього питання, і коли профільні заступники повернуться з відпустки, і щоб уже людина прийшла, відповіла на ваші питання і сказала, що в стратегії вже вбачається. Під час другої половини засідання присутні вислухали керівників тепломережі та водоканалу. Максим Батенко у своїй доповіді розповів про намір підвищення тарифу на опалення. Існуючий на сьогодні економічно необґрунтований. Тариф у нас 1440 гривень за гігакалорію. Газ, який входив у цей тариф, по ціні 4900. Зараз газ у нас виходить 7400. Тобто не піднімає тариф. Ми увеличуємо убитки, ну не Покровська тепломережа, а увеличуємо убитки всієї громади. А ось у нового директора міськводоканалу присутні питали, коли матимуть цілодобове якісне водопостачання мешканці так званої Первомайки та Дурняка. Коли сусідні двори запускають насоси, да, немного, ну здесь ми не в состоянии на них каким-либо способом реагировать. Он у себя дома устанавливает. Вот это вот, да, есть такая, це такой вопрос. Так и есть, да. А закінчилось чергове засідання громадської ради обговоренням обмеження доступу до недобудови, що розташована впритул до житлового будинку номер 62 у мікрорайоні Лазурний. Тривають роботи з тепломодернізації будівлі Покровської амбулаторії номер 1. Їх вже називають початком перевтілень всієї первинної ланки громади. І після робіт зовні тут планують перейти всередину. Над чим працюють будівельники зараз, розповість Наталія Бірюкова. Як і в будь-якому проєкті реконструкції існуючої споруди, в проєкті термомодернізації будівлі першої Покровської амбулаторії не змогли передбачити певні тонкощі, пов'язані зі станом 60-річної будівлі. Як приклад, дуже поганий стан дерев'яних опор покрівлі. Під час демонтажних робіт було виявлено безліч недоліків дерев'яних конструкцій, тому було прийнято рішення повністю замінити всі дерев'яні конструкції покрівлі.
Коли дійшли до стіни, зняли сайдинг, побачили, що за нього багато років затікала вода. Тож з одного боку вже зруйнована кладка. Проєктувальники зараз коригують проєкт. І наступного тижня буде зрозуміло, що треба зробити, аби підсилити проблемну стіну. Багато метрів кирпичної кладки, виконувати ще там ряд інженерних закладів, перерозподіляти нагрузки від плит перекриття. Ну, тому ми чекаємо на проєктне рішення, яке нам буде надано. Будівельники не простоюють, темпи робіт знижено, але термомодернізація триває. Будівельно-монтажні роботи з облаштування фасаду армувальною частиною проводять 10 майстрів. Їх завдання – відновлення площини стіни, аби потім на неї можна було кріпити утеплювач. І те, що не була врахована робота з цегляною кладкою, будівельники оцінюють як норму сучасного українського будівельно-реконструювального процесу. Здание не молодое, оно, скажем так, где-то лет 55-60 зданию. Вот. Ну, это повседневное строительство, это все везде так встречается. Определенное время оно прослужило, естественно, вышли сроки. Все это надо сделать, восстанавливать и не упускать вот такое замечательное время для строителей, как в данный момент. Проект реконструкції було розроблено 5 років тому. Його вартість склала 17 мільйонів гривень. Коригування збільшить цю суму. Внутрішнє перевтілення, відхід від дерев'яних конструкцій крівлі, перебирання цеглин, зміна утеплювача – це частина змін. Реконструкцію поділили на 2 роки. Перший етап у 2021-му – зовнішні роботи, наступний рік – внутрішні. Кошти на термомодернізацію надані Європейським інвестиційним банком. На внутрішні роботи джерело фінансування шукатимуть. Житлово-комунальний відділ Покровської міської ради продовжує видачу спортивних елементів, а також дитячих майданчиків мешканцям приєднаних сіл Покровської громади. До депутатів, що закріплені за цими територіями, неодноразово надходили заявки від місцевих жителів з проханням облаштувати, а подекуди оновити, місця для відпочинку та оздоровлення дітлахів. На придбання обладнання було виділено кошти із міського бюджету, і сьогодні майданчики поїхали в села. Видали вже ми село Новоєлизаветівка, там буде великий дитячий комплекс для діточок від 7 до 12 років. Видали ми також для селища Звірове, де понад 18 діток на одній маленькій вулиці, але зовсім ніде їм бавитися, тому ми їм видали учора і спортивне обладнання гімнастичне, лазалки, так собі казати, а також качелі, каруселі, гойдалки. А ось цей спортивний комплекс поїхав сьогодні до селища Зелене. Це спортивна гірка, турніки та гойдалки. Такі ж комплекси з'являться і у Покровську, здебільшого у віддалених районах приватного сектору. Вже в травні цього року, як тільки дозволили погодні умови, в Мирнограді розпочався ремонт асфальтного покриття в багатьох частинах міста. Не обійшли увагою комунальники і приватний сектор. На вулицях все літо теж працювала дорожня техніка. Що зроблено та які плани ще є у влади? У сюжеті моїх колег. Впродовж 4,5 місяців киплять роботи на мирноградських вулицях, і результат вже тішить місцевих мешканців. Так, у мікрорайоні Західний з'явилася пішохідна доріжка від супермаркету, а у міжквартальних проїздах – новий асфальт. Ну, дай Бог, щоб так і робили, щоб вже відремонтували, бо на велосипеді їздити невозможно. Дорога чересчур убита була, а зараз дорожку зробили, хорошо. Міжквартальні проїзди приводять в порядок, так це вже хорошо. Відремонтувати дорогу попросили місцеву владу. І чекати довго не довелось. За ходом робіт спостерігає очільник Мирнограда. Всі роботи у нас в цьому році виконуються за средства місцевого бюджету. Ми виділили в общій сложності около 5 мільйонів гривень. Це дозволило відремонтувати капітальним і текущим ремонтом вулиці Центральної, Соборної, міжквартальні проїзди нашого Большого Доманського. Провели ямковий ремонт ще на кількох асфальтованих вулицях міста. Підрозумівалося виконання робіт по 30 об'єктам. В настоящее время практически на 90% виконані всі заплановані роботи. Зараз йдуть завершаючі роботи. Це мікрорайон Западний, дома 7, 8, 9, 10. В частності, цей об'єкт, порядка 760 квадратних метрів буде уложено асфальту на суму 700 тисяч гривень.
Паралельно проводиться відсипка доріг доменним шлаком у приватному секторі міста. Переваги більш комфортного пересування у негоду скоро відчують і жителі вулиці Севастопольська. Розповідають, після заміни водогону в дощову погоду тут утворювалася суцільна багнюка. Тож доменний шлак виправить ситуацію. Нам зробили ремонт водопроводу, поміняли нам всю лінію. Ми написали заявлення ще 2 роки назад. Вот нам делают дорогу. Грязи сколько было, конечно. Дети в школу идут, и вот эта вся грязь сюда идет. Вы задоволены, что теперь хоть бы пройти можно? Конечно. Проїжджу частину повністю вирівняли. Тепер відсипають доменним шлаком, далі за планом утрамбують все катком. І таких перетворень цьогоріч у Мирнограді зазнали кілька десятків вулиць. Большой объем работ был выполнен на улицах микрорайона «Новатор». Затем какую-то часть мы закрыли жалоб жителей по улице Центральной. Сейчас работы ведутся по улице Севастопольской. Відсипка доменним шлаком вулиць приватного сектору триватиме і надалі, запевнив очільник Мирноградської громади. Мы предусмотрим в бюджете около 3 млн грн на оплату автоуслуг, а доменный шлак около 100 вагонов мы ожидаем получить в рамках подписанного меморандума с компанией «Метинвест». До кінця жовтня комунальники сподіваються повністю завершити всі заплановані на 2021 рік роботи. З другої частини випуску дізнаєтесь наступне. Вітання, подяки та нагороди. У Покровську урочисто відзначили День фізкультури та спорту. Школярі проти поліцейських. В опорній школі діти змагалися з правоохоронцями. І знову підтвердження титулу. Гирьовик Леон Білицький повернувся з чергових змагань. Свято здорового способу життя. Вже більше 40 років у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. І напередодні професійного свята у Покровську урочисто вітали кращих спортсменів та тренерів. Незламний характер, сила духу, мужність та терплячість – все це про тих, чиїм професійним святом є День фізкультури та спорту. Покровських спортсменів та їхніх тренерів сьогодні урочисто вітали. І першим взяв слово мер міста Руслан Требушкін. Ви зробили за ці роки дуже багато. Я впевнений, що з новими задачами, з новими цілями ми вместе зможемо зробити намного більше. Я желаю вам успіхів, міра, добра і процвітання. Почуття шаленої гордості переповнює моменти нагороджень тоді, коли на міжнародних турнірах звучить гімн України і підіймається жовто-блакитний стяг. Покровськ пишається своїми чемпіонами, яких виростили та виховали наші тренери та викладачі. В місті Покровське дійсно живуть найкрутіші боксери. Тут єдина в Донецькій області мотошкола. Я увидела, сколько было победителей за этот короткий период времени. Спортсмены, вы крутые. Тренера, еще круче. Так держать. С праздником всех. Покровськ – спортивне та активне місто. У нас працюють десятки спортивних секцій, функціонує дитячо-юнацька спортивна школа і розвиваються унікальні види спорту, яких в Україні – одиниці. Я дякую вам за те, що ви є на власному прикладі, показуєте нашому підростаючому поколінню, що займатися фізичною культурою та спортом – це дуже круто. Бо нікому не секрет, здорова нація – це міцна держава. Заслужених майстрів спорту та почесних тренерів, переважна більшість яких присвятили все життя розвитку спортивної молоді, привітали та нагородили подяками і почесними грамотами. Керівник єдиної в Донецькій області мотошколи, президент Федерації мотоспорту Донецької області. Вся життя так виходить, що вона посвящена спорту і вся життя протікає в спорті. Воспитать, конечно, это нужно приложить много усилий, много своего времени, энергии. Спорт для меня – это образ жизни. Я практически с самой юности провожу в спортзалах, на соревнованиях, достижение результата. Сейчас воспитываю своих спортсменов, готовим к различным турнирам.
Спорт для мене – це моє життя, повсякденне життя. Чемпіонів виховати дуже складно, тому що це повсякденна праця і вона нелегка, дуже нелегка. Для мене спорт – це само существование жизни. Я уже не могу без этой сферы деятельности, потому что в некотором роде набрал огромный тренерский опыт, огромный жизненный опыт. Выхватить, конечно, очень сложно. Это большой труд, усердие, терпение. Вот. Все это еще должно быть желание быть и возможности. Всі вони активні по життю, звикли до болю, маючи шалену витримку, виховують справжніх чемпіонів. Це команда стійких та видатних професіоналів. І для них сьогодні звучали щирі вітання, подарунки та пісні. Спортивне свято відбулось вранці в опорній школі Покровська. Між собою змагались учні та правоохоронці. Боротьба велась і на майданчиках, і на татамі, і на шахових дошках. За баталіями спостерігала і знімальна група «Часу новин». Зранку в опорній школі вже відзначають День фізкультури та спорту. Тут не тільки загальне шикування, але й олімпійські кола та вогонь. Кожен учасник заходу може довести, що олімпійський принцип у покровському спорті, хоча і пріоритетний, але перемоги важливіші. Так і були проведені олімпійські уроки, і змагання були, і естафети різноманітні, і заплановані заходи теоретичні з здорового харчування. І як на завершення ми вирішили долучити до цих заходів працівників поліції нашої. Увесь стадіон став майданчиком для демонстрації сили духу, любові до спорту та можливостей свого тіла. Поліцейські і не думали, що у командних видах спорту їм буде так нелегко. Проти них сформувалися доволі сильні команди і боротися довелося по-справжньому. Я вважаю, що це буде гарним початком нашої співпраці між дітьми, між учнями, між вчителями, між громадськістю та працівниками поліції, де дійсно ця комунікація, яка повинна бути, вона буде на вищому рівні, тому що захист людей і дітей – це наше одне з самих перших завдань. Поки одні правоохоронці змагалися, інші демонстрували школярам засоби для розкриття правопорушень. Криміналісти привідкрили секрети своєї роботи. Виявляємо сліди дактилоскопічні, трасологічні, сліди взуття та інше. За допомогою цих всіх приладів всі сліди ми вилучаємо, винаходимо для подальших призначення експертиз. На мій погляд, дуже сучасні валізи, укомплектовані повністю, все необхідне тут є для роботи. Інші поліцейські змагалися у футболі, волейболі, гірьовому спорті. Школярі практично завжди були на рівних з дорослими чоловіками, а в шахах – навіть кращими. Соревнования проводятся до трех побед. Из трех партий уже 1-0 ведут старшеклассники. Жодного поліцейського не було сьогодні на татамі. Ніхто не виявив бажання поборотися із вихованцями Артема Дугельного. Тому тренер проводить показові виступи з найбільш складнокоординаційного виду спорту. Дзюдо – це гибкий путь. Нужно сначала поддаться, щоб победить. Це, як розказував основатель дзюдо дедушка Дзігару Кано, коли бачив ветку, яка наклонилась і сломалась, а друга ветка наклонилась, стряхнула сніг і випрямилась. Ось це принцип дзюдо – поддаться, щоб стати сильним. У Покровській громаді завжди намагаються підтримувати спортивний дух. І до Дня фізкультури та спорту провели цілу низку заходів. Ми всю неділю проводимо різноманітні спортивно-масові заходи, проходили відкриті уроки, проводили відкриті тренування з різноманітних видів спорту. Після двогодинних змагань учні повернулися до навчального процесу, а поліцейські – до виконання службових обов'язків. При цьому домовилися зустрітися через рік. І ще один сюжет на спортивну тему. Гирьовий спорт у нашому регіоні розвивають двоє гришинських чоловіків – батько та син Валерій та Леон Білицький. На початку вересня молодший з династії гирьовиків повернувся з чергових змагань, підтвердивши там свій чемпіонський титул. Зазвичай тренування у цих двох гришинських чоловіків проходить не так. Тренажерна зала у них вдома, і заняття через день включають в себе і загальну фізичну підготовку, і окремо накачування рук та ніг. Причому за півтора місяці до чемпіонату світу в графіку тренувань нічого не зміниться. Тактику підготовки продумує батько. Він хороший тактик, знає підхід, коли потрібно дати сильніше,
повторений больше нужно сделать, когда нужно остановиться, чтобы не перетренироваться. Есть такое, чтобы не перейти свой пік. Перепусткою на чемпіонат світу для Леона Білицького стало підтвердження статусу майстра спорту міжнародного класу. Його він отримав на змаганнях, що проходили в Києві, і де він вчергове став чемпіоном країни. По протяженню соревнований він виступав в категорії свыше 95 кілограм в розділі двоєборья. Соперники були серйозні, але в процесі наших тренувань ми досягли хороших результатів, і на чемпіонаті України він виграв. Показав при цьому, підтвердив норматив майстра спорту міжнародного класу. Кількість нагород родина не рахує вже давно. Головне – участь з переможним результатом. Спортсменів, що займаються гірьовим спортом в Донецькій області, двоє, а у своїй віковій категорії Леон – єдиний. Суперників в світі теж всіх знає. Рік від року йому вдається утримувати титули, що виборов раніше. На протяжении, наверное, 5-4 лет вот в моей категории люди практически не меняются. Я знаю всех своих соперников. Вот. Я настраиваюсь на свой результат, на свой победный результат, который в окончании уже на протяжении 4 лет он является победителем. В них вся родина – чемпіони. І їхнє прізвище відомо всім, хто займається гірьовим спортом. Великих фінансових нагород за те, що прославляють громаду, район, область і Україну, білицькі не мають. І один з етапів підготовки до чемпіонату світу – не тільки тренування, а й пошук коштів, аби було за що поїхати в Будапешт і вчергове відстоювати свій чемпіонський титул. Бажаю успіхів гірьовикам, і на цій спортивній ноті я завершую випуск новин п'ятниці. Про найцікавіші події, які сталися впродовж тижня, дивіться в нашій підсумковій інформаційній програмі, що вийде в ефір у неділю, як завжди, о 19:30. Тож, побачимося.